Притягнення ефективних інвестицій, розвиттю експорту і створення нових працівних місць – три основні пріоритети програми соціально-економічного розвиття на п'ятигоддя. Про це йшла розмова з делегатами від Могилівської області на 5-й Усебілоруський народний сход. Регіональне посідження пройшло у Могилівській облвиконкомі. Керівник області Володимир Доманевський повіншував присутніх у залі з обранням їх делегатами 5-го Усебілоруського народного сходу. Жихари Могилівщини оказали їм високий довір представляти їх інтереси на значному форумі, де відбудеться діалог влади і народу. Сход дає можливість узнять проблеми, які хвилюють людей, і прийняти важливе для республіки рішення. Білорусь – це транзитна країна, і по рівню дорог наших білоруських судять і в економіці нашої країни. Поэтому меня волнуют эти вопросы, что больше выделялось из бюджетных средств на дорожное строительство. И все остальные отрасли поддерживали свои предприятия в порядке. И нам давали побольше заказов. У нас в городе Кировске существует проблема горячей воды. Поэтому жителям города Кировска предложено установить электроводонагреватели. Мы просим увеличить субсидированный тариф для населения, использующие электроводонагреватели, до 300 киловатт. Для всего фермерского движения больной вопрос – это бухгалтерский учет. У нас была раньше упрощенная форма бухгалтерского учета, но вот уже год мы находимся в подвешенном состоянии, и как бы нас хотят приравнять к СПК, чтобы у нас полностью был бухгалтерский учет. Но для фермерского хозяйства полностью вести бухгалтерский учет – это очень сложно и накладно. Бізнесмени, науковці, працовні, врачи, наставники на Усебілоруському сході, вони будуть огучувати проблему людей, які обрали їх делегатами. За останні 20 років Білорусь увійшла у групу країн з високим узровнем розвиття, прогучала на регіональному сході. Шматлікими досягненнями гонориться Могилівщина, дякуючи професіоналам своєї справи. Ми нищим помощі. От кого-то ми стараємося всі свої вопроси рішати самі. Нам, учителям Могилева, необходимы программы, мы их разрабатываем. Если нам необходимы новые учебники, мы садимся и их пишем. И вот в этом заключается наша активная жизненная позиция, наш вклад в развитие нашей страны. Если ты остановился на месте, значит замер. То есть сегодня без инвестиций не может быть реальной нормальной экономики. Почему? Потому что конкурентоспособность продукции, соответственно, будет уступать. Развитие экспорта – это одна из важных составляющих. И на сегодняшний день для того, чтобы любая компания развивалась, а не стояла на месте, для этого должны быть средства. На 5-м Усебілоруському народному сході, що відбудеться у Мінську на наступному тижні, буде обміркована реалізація програми соціально-економічного розвиття Білорусі за минулу п'ятигодку і визначені основні аспекти на ближайші роки. Могилівщину на сході представить 350 чоловік. Тетяна Сергійчик, Олександр Артем'єв, Новини регіон.